розуміє. Ми є напередодні свята Великодня, і фактично за тиждень будемо святкувати Воскресіння Христове. Цілий піст, 40 днів – це час підготовки до цього свята. І якщо запитати себе, що означає підготовлятися до цього свята, то, переходячи ці всі теми, які були кожної неділі протягом посту, можна сказати, що це є основна тема покаяння і навернення, наближення до Господа, щоб дійсно день Воскресіння міг бути для нас великим торжеством. Сьогодні ми би хотіли також зробити щось для того, щоб це свято для нас було величніше. Тому що Господь нас сотворив для радості, для життя, для того, щоб ми мали досвід повноти життя, повноти любові і миру, і радості. А як бачите, ми часто є пригноблені, часто сумні, і, власне, отакі неприємні почуття постійно нас супроводять. І це нам перешкоджає, щоб ми смакували життя, щоб ми його відчули вповні. Бачите, Бог постійно живе і тішиться своїм життям. Святі, які в небі, вони тішуться своїм життям. А ми плачемо над своїм життям. Ми сумуємо. Але не завжди воно так має бути. Значить, хоч ми є в тілі, хоч ми є на землі, ми ще не є в небі, не є ангели, це все залежить від нашої свідомості, як ми речі сприймаємо і до них ставимося. І Бог стільки придумав різних середників, щоб дійти до нашої свідомості, щоб її змінити, щоб ми також відчули, що жити – це є велика радість. Але, звичайно, як дійти до такої свідомості? Як перейти, перемостити ці перешкоди, ці перепони, які, власне, нас засмучують? І от сьогодні я хотів би, щоб ми повернулися до теми прощення. Власне, це є тема, як позбутися вини і намагатися не обвинувачувати інших. Отже, якщо так щиро подивитися, що засмучує наше життя, що нас робить нещасливими, це є, по суті, то, що постійно хтось нас обвинувачує, а ми, у свою чергу, також це робимо. Також обвинувачуємо інших. І оце почуття вини і того, що я дійсно комусь щось винен, приносить велику тривогу, неспокій, руйнує всі стани нашої душі і фактично паралізує наше життя. Можна сказати, що звільнитися від почуття вини можна тільки через прощення. І тут я би навів приклад цієї історії Святого Писання, яку ви знаєте, притча про блудного сина. Пригадуємо собі, що як сталося, блудний син опинився в далекій країні, розтратив свої гроші, яких батько йому дав, мовчки, без слів. І коли опинився вже без нічого, голодний, босий, тоді пішов працювати як наємник. І ця праця йому не була солодка, тому що далі він бідував. Фактично, це те писання каже, що краще їли свині, чим він. І до нього почало доходити, а він почав усвідомлювати, що він винен. Що це йому сталося, тому що він винен. Тому що він зробив щось зле. І ця відчуття вини допомагає йому, щоб він покаявся і приніс рішення повернутися додому. І це робить. І коли він прибув додому, виявляється, що батько чекав на нього. Виявляється, що батько часто виглядав, коли він появиться. Виявляється, що батько знав про те, що він все ж таки повернеться. І коли вони зустрілися, батько його обняв і каже йому: от син мій, який був помер, воскрес, який був загублений, знайшовся.
А що каже цей син? Каже так: Батьку, я зрішив перед тобою і перед небом. Я не є гідний назватися твоїм сином, але прийми мене як слугу. Почуття вини його добивало. Він настільки усвідомив, що він не може більше бути у батька тим, ким він був, бо він зробив великий гріх супроти нього. І батько що робить? На ті слова батько не відповідає. Батько не реагує. Бере його і каже: йдемо додому, і зараз будемо веселитися. Ні одного слова докору, ні одного слова запитання, де ти був, що ти робив, чи ти з собою повернув якісь копійки, принаймні, з того всього, що я тобі дав, що ти натворив. Ні одного слова. Цю історію не розповідав ніхто інший, як сам Ісус. Тому ми мусимо довіряти, що коли Ісус розповідав цю історію, Він мав щось особливе сказати нам цим прикладом. Отже, образ батька – це образ Бога. Бог фактично хоче, щоб ми не мали почуття вини. Бо почуття вини є тяжке. І воно нас здобиває. Воно нас спиняє жити. А ми його всі маємо. Отже, батько не хотів з сином говорити зовсім на ту тему. Звичайно, що на тому історія не кінчиться. Батько почав робити всі можливі речі, щоб показати синові, що він його трактує так, як перед тим. Що він до нього відноситься так, якби цілої тої історії не було. Батько зробився так, якби не знає нічого. І одній хвилині так, якби все забув. І, по суті, зі слів Ісуса, ми знаємо, він забув. Він просто тішився, що він побачив знову свого сина після довгого часу. Бачите, цей образ батька – це справжня батьківська любов. Бо коли би цей батько євангельський поступив так, як ми це робимо? Де ти був? Що ти робив? Ага, зараз ти мусиш то відпокутувати. Зараз ти мусиш то мені відробити. Ти знаєш, які я втрати через тебе мав. Щоб ми все це не вичислили. Скільки я перетерпів, скільки моїх нервів ти з'їв. Ми бізнес втратили через тебе. Ми би виписали йому таке, щоб йому не було мило жити. А нехай знає, що ти наробив. Знай, що ти наробив. А батько оце нічого, розумієте? Він розумів, що на його душі вже є велика рана, вже велике терпіння від тої усвідомлення того гріха, якого він зробив, і відчуття вини перед ним. І батько журиться, як його полікувати, як його звільнити від того відчуття, щоб він знову був тим сином, яким він був. От що дивно є. Бачите, для нас всіх це дуже важливо усвідомити, пережити. Ми всі через особу Ісуса Христа є прощені за всі наші гріхи. Але Бог бачить, що ми ще терпимо від цього відчуття вини далі. Ісус своєю кров'ю, своєю любов'ю змив все. І хоче, щоб ми були далі діти Божі, радісні, веселі, повні оптимізму, повні надії, повні життя і любові. А ми живемо постійно під враженням своїх гріхів, своєї вини. І це не є сумісне, тому що Бог не потребує таких дітей, котрі будуть свідомі, що вони грішні і що вони помилилися, і тепер решта життя вони будуть як покірні слуги або як раби перед ним кланятися і тільки виконувати все, що він каже. Він не хоче таких дітей. Він хоче нас вилікувати від нашого гріха, від наших помилок. І Він хоче забрати від нас почуття вини. Бо тільки так ми знову можемо
наповнитися життям, бути повні радості, оптимізму, надії, любові, сили, мудрості. А інакше ми будемо духовні каліки, будемо пригноблені через оце почуття вини. Отже, йде мова про те, щоб ми прийняли прощення від Бога. Для того, щоб ми прийняли прощення від Господа, ми мусимо усвідомити, як глибоко воно охоплює наше життя і всі події нашого життя. Щоби опісля, маючи досвід, як Бог прощає, ми могли простити іншим. Ви не думайте, що цей блудний син, який прийшов з тим відчуттям вини перед батьком, він мав також багато образ у своїй душі. Напевно, що він образився на багатьох тих людей, котрі його зрадили або були з ним тільки, поки він гроші мав. Образився, можливо, на Бога, на життя, що дійшов до такої ситуації, де він не міг нормально більше жити, що він зійшов на рівень свиней. Він мав свої образи, яких треба було відпустити. І от як батько мудрий поступає, йому уділяє стільки любові і милосердя, і ніжності, щоб він просто зрозумів, що перед батьком він не має за що відповідати. Якщо Бог любить, то він любить безконечно, до кінця. Отже, ми всі є в тій ситуації блудного сина. Ми всі приходимо назад до Бога і каємося за свої провини. Приходимо до сповіді. І коли священик нам дав розрішення, тобто Господь нам через руку священика і молитву дає розрішення, ми повинні прийняти це прощення цілковите, беззастережне прощення. Уявіть собі, щоб Бог прощав частково, чи якісь гріхи простив, а інші кажуть, то не можу тобі простити. А хто може простити? Якщо Бог не може простити все, то він не є вже Богом. Бо вже над того Бога іншого Бога немає, до кого йти зрештою наших гріхів. Отже, мусимо усвідомити це, що ми стоїмо перед абсолютною любов'ю, перед абсолютним милосердям, і відкритися без страху, і зрозуміти то, що нам не є можливо зрозуміти. Нам тяжко зрозуміти оце, що хтось може нас простити цілковито, тому що ми не маємо того досвіду. І ми не бачили, щоб хтось з людей міг так робити. І тому Бог є тайна. І то, що відбувається тут, у церкві, і то, що відбувається у сповідальниці, коли ви сповідаєтеся, це є тайна, яку збагнути розум не може, але ми можемо пережити це тільки завдяки діянню Святого Духа. Отже, на ту тайну ми мусимо відкритися і просити Бога, щоб Він нас просвітив і дав нам усвідомити, наскільки це є глибоке, наскільки це охоплює всі рівні мого життя і всі події мого життя від зачаття по сьогоднішній день. Один святий сказав, коли б ви побачили, як вас Бог любить, ви би померли. Тому кажуть, що любов є сильна, як смерть. Ми не можемо розумом усвідомити оцю силу любові. Ми можемо тільки вірити, що вона є великою, і ми можемо тільки відкривати свою душу для того, щоб Дух Святий нам, бо Святий Дух вливає в наше серце божественну любов. І ми можемо тільки говорити про те, що ми пережили. Але для того, щоб ми пережили так глибоко, ми мусимо відкриватися до Святого Духа. Якщо ми йдемо через життя з почуттям вини, це є тягар, це камінь. І ми не можемо тоді відкритися до Бога. Це, що нас постійно в житті турбує, ці питання, це є постійне питання, супроводжує кожну людину. Хто винний?
От зробити іспит сумління. Скільки разів ми повторюємо, чи наші рідні повторюють, чи це слово було скероване до нас, чи ми його скерували до когось. Хто винний? Постійно вина. Інше питання, хто невинний? Якщо хочу знати, хто винний, значить хочу знати, хто невинний. Тобто ми хочемо знати винуватця, на кого покласти чи вилити свої емоції, свій гнів, своє обурення, своє незадоволення. І так нам зле, поки не знайдемо ту особу. А коли її знайдемо, аж нам легше стає. Нарешті. Так я й думав, що то ти. Чому нам важливе це знайти винуватця? Знайти відповідального за цей вчинок? Тому що я хочу знати, з ким я можу чутися певний, а з ким не певний. Кого мені треба боятися, чи уникати? Чи перед ким маю право лукавити? Значить, та особа, котра мені спричинює біль, вона є винна. І з нею я маю право також поступити різко. Так ми думаємо. І це є таке закручене коло, знаєте? Ціле життя оце шукання відповідально, винно. І не раз ми являємося винними. І що стається? Коли ми чуємо вину, тобто, що нас звинувачували, ми стараємося сховатися по всяку ціну, щоб не пізнали, що ми винні за щось. Ховаємося, маскуємося. Але все ж таки, коли нас віднаходять, що ми таке зробили, ми тоді що робимо? Стаємо агресивні. І так, як нас звинуватять, ми відразу боронимося. А чим боронимося? Звинувачуванням. Такими ж рівними звинувачуванням. Отже, постійно ми живемо у страсі від того, щоб не виявилося, що ми в чомусь винні. Чи то на роботі, чи в сім'ї, перед людьми, чи перед Богом. Ми пробуємо уникнути того відчуття, що ми є винні. І його не можемо позбутися. Дуже часто стається таке, що ми звинувачуємо інших. Можливо, і немає якихось причин конкретних зараз, але на основі попередніх пережиттів, які ми мали у минулому, в дитинстві. От ми пам'ятаємо по сьогоднішній день, як мене батько звинувачував, чи мама звинувачувала, чи била за то, чи за тамто. І ці всі почуття, емоції відкладаються у підсвідомості. І людина через життя опісля йде вже доросла. З якимось бунтом, з якоюсь агресією, з якимось незадоволенням постійним, з якимось постійним шуканням вияснити щось. І може бути, що ми є у суспільстві отакі, бунтівливі, незадоволені, гнівливі, постійно щось вияснюємо і шукаємо істину. Буває таке. А це є знак, що ми носимо на душі багато такого досвіду, де нас звинувачують. Отже, який є шлях, який є вихід з того положення? Ми повинні, напевно, у цій ситуації починати від себе кожного і шукати властиво за наслідками оцього почуття вини. Тобто, пошукати в собі, чи я дійсно маю думки агресивності на когось. Якщо так, то це і найкращий знак, що я всередині маю речі непрощені. Що хтось мене звинуватив, що хтось виявив мою відповідальність, мій гріх, що хтось мене образив, і я тепер пам'ятаю то все. Може, я забув, але я відклав підсвідомості, і воно живе у підсвідомості і кондиціонує, впливає всі мої рішення, мої слова, мої думки. Тепер. Отже, як бачимо, що людина у сьогоднішньому виданню є продукт, є плід історії. Отже, все це, що в минулому накопичилося, виявляється, що воно творить мою особистість сьогодні.
радше б сказати, наш его, на який ми так опираємося, уповаємо і так далі. Тільки наскільки людина є з Богом і наскільки вона близько до Бога, стільки вона позбувається цього людського багажу, стає вільною. Два моменти важливі для того, щоб ми дійсно почули свободу внутрішню. Це прийняти прощення від Бога. Прийняти цей дар, якого ми одержуємо у сповіді. І повірити, що ми дійсності безповоротно є прощені. Що відчуття вини за ці гріхи, які ми висповідали перед Богом, не мають права появлятися більше назад. Бо якщо появляється неспокій на рахунок тих чи інших гріхів, яких ми сповідали, значить, що ми не до кінця прийняли прощення. І з другої сторони, ми повинні таки відважитися і знайти тих людей, ті особи, яких ми хочемо звинуватити в чомусь. І робимо це. Але враховуючи, як Бог до нас ставиться, як Бог з нами поступає, як батько милосердний поступив із своїм блудним сином, то сьогодні і ми повинні так поступити супроти наших ближніх. Молитва Отче наш каже, прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Отже, Бог простить нам, і ми повинні у свою чергу простити іншим. Якщо ми, не дай Бог, не простили іншим, то і Бог затримає нам наші провини. Пригадуємо ту історію євангельську, коли господар викликав свого слугу і каже, слухай, ти в мене борг маєш. Ану, давай, коли то будеш, ти мені віддасиш? Стільки років пройшло. Ану, віддавай. Прости мені, каже він. Я ще не готовий, ще не маю, у мене жінка, діти малі. Я тільки, як буду мати, я тобі віддам. Ну, добре. Іде, не мусиш мені віддавати. Списав. Змилосердився над ним. А цей слуга мав нещого від себе. Знайшов на вулиці і каже, слухай, ти в мене борг маєш. Що ти мені не приходиш і не віддаєш, ти мовчиш? А той каже, слухай, дорогенький, я майже хотів віддати тобі, але знов сталося, і не маю ще зараз, не маю у цій хвилині, але я тільки буду мати, тобі віддам. Ні, нічого не хочу знати. Ану, давай, у тюрму зараз, і поки не віддасиш останнього шага, не відпущу тебе. І цей перший господар учув, що цей слуга йому то таке натворив. Викликає його і каже, гей ти, як я з тобою поступив? Ти вибачився? Ти просив, щоб я тобі продовжив ще строк сплачення твого боргу, а я тобі простив все. А ти що зробив з тим слугою своїм? Ану, тепер я потягую своє прощення, ти йдеш у тюрму і будеш сидіти там, аж поки не порівняються всі рахунки. Бачите, мусимо усвідомити, що Бог повністю прощає, повністю заліковує, повністю відбирає від нас відчуття вини. І це ми мусимо зробити супроти ближніх. Поки ми це не зробимо супроти інших, ми не будемо щасливі, ми не будемо мати миру. Ми не зможемо чистої душі, щирої душі радіти, веселитися, бо постійно буде у нас пригноблення. Що нам треба робити? Сьогодні ми повинні зробити крок вперед в своєму житті. Ми повинні знайти тих осіб, які є найчастіше об'єктом нашої критики, наших звинувачень, нашого незадоволення, і відпустити їм їхню вину перед нами, простити їм. Нам треба пригадати в першу чергу, власне, оцю картину, що ми стоїмо перед Богом. І Бог каже, я тобі прощаю все. Я тебе люблю таким, яким ти є. Я хочу, щоб ти був вільний від будь-якої відчуття вини. Я хочу, щоб ти був повний життя, радости, любові і сил. Отже, це є картина дійсно. Це є справжня картина. А другий крок – це є
щоб ми могли це сказати також. Розумієте, ми маємо йти шляхом уподібнення до Бога. Що значить? Отже, так як Бог поводиться супроти нас, і ми повинні поводитися супроти ближніх. І тепер треба сказати ці слова також тим особам, які найчастіше об'єктом критики і нарікання з нашого боку. І це прощення має бути беззастережне. Не сказати «я прощаю, але», «я прощаю, но», «я прощаю і нема більше нічого». «Я прощаю. Амінь». Розумієте? Чи ми маємо стільки відваги? Чи будемо мати стільки сили, мужності? Знаєте, в чому є вся проблема? Ми вже звикли так до такого життя, що ми будемо чутися погано, як ми не будемо мати особу, яку критикувати, обмовляти, судити. Правда? Буде дуже важко жити так. А на що жити тоді? Ми просто звикли. Ми звикли. І ми не розуміємо, що ми самі собі загірчуємо життя. Самі собі робимо цю прикрість. І тому крутимося в колі і не можемо вилізти з того закритого кола. Коли ми зробили цей крок, ми пробиваємо це коло і виходимо, і тоді можна рости. А рости можна так високо і так глибоко, скільки можна прощати. Як далеко і скільки ви прощаєте, так далеко і стільки ви ростете. То що, варто позбутися тієї приємності, щоб критикувати, нарікати, чи не варто? Воно війшло в наше життя, звісно, стільки, що ми ніби чуємося добре. У тих хвилинах, коли ми це робимо, ми чуємося добре. Так, якби щось від нас відходить, чи визволяється, але пізніше. Воно повертається до нас, і все те, що ми кинули на інших, сідає на нас. Ми можемо ображатися на речі, які би не мали ображати. Просто через наше неправильне сприйняття речей, осіб, слів. Але коли ми є вразливі і сприймаємо якусь невинну ситуацію, як образу, це говорить про те, що ми маємо на душі багато ран з минулого. І фактично ми вже, знаєте, наставлені отако, як їжак, коли боїмося навіть спілкування з іншими, бо підсвідомо думаємо, що кожна людина ображає. І фактично це стається тоді на рівні підсвідомості автоматично, без нашого контролю. І єдиний шлях – це пускати Бога до середини, щоб він забрав страх і щоб ми посмакували, як то гарно є жити. Так багато людей терпить від цього, знаєте? То є страшно. Крім того, ніхто не може похвалитися, що мав дуже щасливе дитинство і молодість. Кожен мав щось, що його обтяжувало, мучило, турбувало, не мав з ким поговорити про то. Отже, якщо не знаходите з ким поговорити, то вискажіть це все Богу. Говоріть йому, розповідайте йому про своє життя, пам'ятаючи, що ви говорите це перед милосердною любов'ю. І ви побачите великі зміни у собі. Але пам'ятайте, що простити – це є рішення. Незалежно від всіх перешкод, незалежно від всіх проблем, які є у вас, емоційних, якщо є рішення простити і є усвідомлення, що це є спонукане Богом, тому що Бог мені прощає і я мушу це зробити, тоді все буде гаразд. Пам'ятайте про принцип, це, що ви даєте іншим, це і вам дасть. Якщо ви будете звинувачувати, якщо ви будете викликувати до відповідальності постійно когось, то так поведуться і з вами. Якщо ви будете прощати,
і будете милосердитися, так само поведуться з вами. Може, треба трошки почекати, але обов'язково прийде. Отже, наша проблема – це, що ми є слабкі. Ми знаємо, що ми би мали простити, ми мали би сприйняти цю ситуацію так, як вона є, а не додавати до неї більше значення, ніж що вона дійсно означає. Але ми є замало з Богом, і тому ми є слабкі. Чому ми є ранені? Тому що ми мало з Богом. І це є єдине, що треба зробити – поворот до Бога. Ми, як блудні діти свого батька, мусимо повернутися назад до батьківського дому, і все стане на свої місця. Ми почуємо батьківську любов, і тоді зуміємо любити інше. Наш український народ є трошки надмірно емоційний. І щоб ця наша емоційність чулася добре, ми потребуємо конфліктних ситуацій. Тоді нам легко. Але воно не є так легко, як здається. Щоб уникнути отакої ситуації, емоційних сутичок і конфліктів, які приходять, особливо там, де люди домовляються, як робити, що робити, або вияснюють відносини, особливо, або вияснюють, чиє є що, кому що належить. Для таких ситуацій ми мусимо вже бути підготовані трошки. Підготовані у такому значенню, що в дійсності треба кілька речей. Щоб Бог все ж таки був для нас основою. Мусить бути Бог для нас на першому місці. Чому стаються ці конфлікти? Тому що коли ми дискутуємо про щось, все, ця річ, про яку ми говоримо, для всіх стає так, як першої важності. І у тій хвилині ми забуваємо, що ми християни, ми забуваємо, що є Господь. В тій хвилині ми забуваємо, що можна було помолитися наперед, щоб спокійно то вияснити. Тобто ми забуваємося. Каже один святий, що причина всякого гріха – це є незнання, забуття і недбання. Тепер, щоб такі речі не сталися, ми про них говоримо. Правда? А ви що повинні робити? Не забути про то. Значить, ми мусимо про всі речі, які нас турбують, говорити, і треба про них не забувати. Отже, про ці речі, про ці розв'язки не треба забувати. І тоді треба дбати щоденно, щоб зберегати в пам'яті, у свідомості ці речі. Значить, щоб знати, треба, щоб ми тут поговорили, щоб була сказана дана інформація. Отже, Бог має бути в центрі мого життя. Коли Бог є в центрі мого життя, і коли я перед кожною річчю буду молитися, то я не буду сам рішати справи, а Святий Дух буде зо мною. І якщо я забудуся, Він мені підкаже. Або мене спине, гей, чекай, ти задалеко йдеш. Отже, тому треба молитися, щоб Святий Дух постійно був біля мене і спиняв мене там, де треба спинити, і коли треба спинити. І щоб повертав мене до свідомості, що я є християнин. Між нами, в першу чергу, треба, щоб була атмосфера любові, довір'я. Правда? Значить, незнання, забуття і недбання. Запам'ятайте. Три речі. Люди найбільше терплять від того, що не знають, що їм не просвічує. А після вже приходять ці дві речі інші. Проблема нашої влади є, знаєте, яка? Що вони правдами чи неправдами дійшли до влади, не готові її понести на такому рівні, як від них би вимагалося і народ потребує. Вони просто, можна сказати, не знають. Причина їхнього гріха є незнання. Вони знають, що вони мають бути справедливі. Вони знають, що вони не повинні красти, привласнювати. Вони знають, що вони повинні бути чесні. Але так, як їх ніхто не навчив цього робити, вони не знають, як це зробити. І тому сидіти біля мільйонів долярів, які є біля них у касі, це завелика спокуса для них. Розумієте, вони просто через незнання не вміють
не знають, як ту ситуацію правильно пережити. І тому піддаються ці спокуси, щоб використати владу на себе. Значить, у них дуже глибоко сидить егоїзм. І, по суті, можна сказати, що вони дуже бідні люди. Дуже бідні. Вони не мали часу, бо боролися за владу і політиці постійно. Не мали часу усвідомити серйозно християнські принципи і засади життя. Вони, якщо і до церкви ходять, це більше є поверхове, бо нове суспільство того вимагає, щоб викликати довіру до себе. Але дуже часто вони не є перемінені, перетворені всередині, перероджені. Бо тільки справжнє переродження людини у Бозі дає їй спроможність бути у всіх обставинах щирою, чесною, справедливою, і тоді вона бореться за вищі цілі, ідеали. Бо, в принципі, це за що вони борються? Це за дуже ведемі, конкретні, мізерні речі. Вони просто не знають. Вони знають, що існують ці принципи, але до них не донесено ці принципи, як то має працювати у їхньому житті. І тому диявол користується їхнім незнанням і зводить. І який вихід з того є? Ми мусимо проповідувати ці принципи, ці засади і виховуватися з тими засадами. Так, то є також правда, що людина не сміє мовчати на гріх. Є навіть заповідь, що нема права християнинові мовчати на гріх. З того також ми мусимо сповідатися. А як вийти з того положення? Ми бачимо гріх, а з другої сторони не сміємо образити людину. Ми повинні говорити про це з любов'ю. Тобто, ми повинні бути на такому рівні духовному, де це справа, ця подія, ми усвідомлюємо, що вона не зачіпає нас, а зачіпає Бога. Тому що Бог, в першу чергу, Бог хоче справедливість на землі. Бог хоче справедливість серед людей. І я особисто не повинен бути ображений і під образою діяти, чи спонуканий тою образою пробувати розсудити справу і вияснити відносини, чи вияснити відповідальності. Я повинен, як перед Богом, бути вільний від образи. Я повинен розуміти цю обставину звища. Я повинен дивитися з тих позицій духовних на цю ситуацію. І тоді, маючи любов, милосердя, охопити тою любов'ю і того, хто спричинює терпіння, і того, хто терпить. І коли моя любов охоплює цілу ту ситуацію, я можу сміло тоді писати про правду, пробуючи не звинувачувати одного, а другого оправдати, а розуміти обі сторони і просвітлити просто і подати рішення, яким шляхом можна жити чи діяти, працювати так, щоб ніхто не терпів. Бо у цій ситуації, бачите, тепер скажуть, а президент винний, його треба судити. Але знову через це, якщо ми, християни, будемо це робити, приходить до більшого скандалу. Диявол буде тішитися тим, що скандали помножуються, так? Отже, є питання, чи треба йти таким шляхом. Може, по-людськи би було так, зуб за зуб, око за око. Але по-божому, так як Христос діє, він накриває все любов'ю і пробує заспокоїти ситуацію, і дати розв'язку, яка може просто створити таку обставину, щоб ніхто не терпів. Тільки розв'язка цього нашого суспільства – це є просвітлення, то є пізнання істини, справжньої істини, Божої істини. Але щоб ми проповідували ту істину, ми нею маємо жити вже. Ми мусимо жити цією Божою істиною і її проповідувати іншим. А вона стоїть набагато вище за всі ці наші соціальні, суспільні чи політичні конфлікти і проблеми. Маємо дуже конкретний приклад того, а прикладом є Святіший Отець Іван Павло ІІ. Отже, він має досить багато
таких ситуацій, де він відповідає на певні конкретні проблеми. І по його поведінці можна пізнати дійсно справжнього християнина, справжню Божу особу. Він не судить нікого. Ніколи він не засудив ні одну країну, ні одну владу. Але дуже часто покликав якусь владу чи якусь країну до примирення, до милосердя, до того, щоб не чинити кривду іншим. Тобто він викликав, чи був завжди тим сумлінням, і є сумлінням. Його виступи завжди якось так, якби хочуть відкрити сумління людям і суспільству цілому, і особливо керівними органами, щоб вони дійсно були справедливими у своїй поведінці. Але ніколи не було з його уст промовлене слово осуду, критик. І, власне, оце повинно характеризувати християнина. То, що ми маємо таку владу, це є остаточно з допусту Божого. Не ми повинні її знімати. Ми повинні говорити, як чесно треба жити. І повинні захищати наших людей, котрі терплять. Але ми повинні бути християнами, жити за християнськими засадами, знаючи, що над нами є Господь, що Господь керує тими процесами, і що ми остаточно не знаємо, що ми би здобули, коли б ми сьогодні зробили переворот. Ми, згідно наших почуттів, емоцій, віримо, що би переворот приніс краще, але чи він би приніс краще? Комуністи вірили твердо, що єдиний шлях до побудови нового суспільства – це є переворот, це є революція. Ну і що сталося? Було краще після тої революції? Людина хоче швидко вирішити, вона хоче сама вирішити, вона хоче своїми середниками вирішити. Вона думає, що вона має розв'язку на цю ситуацію. Так нам здається. А так не виходить. Нам треба завжди врахувати, що господарем цілої історії не є ми. Творцями історії не є ми, а він. І тому ми мусимо бути покірні перед Богом і перед суспільством і тими проблемами. Розуміти, що ми їх не розуміємо до кінця. Це є для нас все ж таки тайна. І тому ці розв'язки, які ми маємо, вони абсолютно не є цілковито відповідні. Казав Господь, ваші дороги не є мої дороги. Значить, Бог із тим комунізмом мав якийсь план. І з теперішньою владою він має якийсь план. А ми би всіх дуже просто, до стінки. Але знаєте, коли б ми вирішували справи несправедливості таким чином, ми би, певно, самі залишилися на світі. І тому, бачите, наша боротьба за справедливість у суспільстві чи будь-яка інша боротьба, вона в першу чергу вимагає боротьбу за справедливість свою перед Богом. Значить, я мушу перше себе наближувати до Бога і пізнавати глибше життя і оточення коло мене. Тільки з Господом я можу зрозуміти, що робиться. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що ти нам розповів цю історію про милосердного батька. Ми відчуваємо правдивість твоїх слів, бо вони надихають нас надією, життям, любов'ю, світлом. Вони вносять ці слова і цей приклад вносить в наше життя новий вимір, до якого ми не звикли, але якого ми дуже прагнемо. Жити у мирі, без почуття вини і без потреби звинувачувати когось. Ісусе, ми вдячні Тобі, що завдяки Твоїй смерті і воскресінню ми є прощені. Ми є цілковито прощені. Ми завдячуємо Тобі те, що ми маємо мир з Отцем. Що ми відчуваємо любов від Бога, а не засуд.
Ти сам, Ісусе, сказав, я прийшов спасти світ, а не засудити. Ми знаємо, що Отець Небесний послав тебе спасти нас, не засудити нас. Тому ми вдячні тобі, що кожна наша зустріч з Богом – це є звільнення, визволення. Це є радісна, торжественна, безмежно приємна зустріч. Дякуємо тобі, що своєю кров'ю ти змив всю нашу гріховність і робиш нас чистими, непорочними і святими. Допоможи нам, Господи, сьогодні простити всім тим, які нас образили, будь-коли, від часу, відколи ми пам'ятаємо по сьогоднішній день. Простити тим, які наговорювали на нас, які звинувачували нас, які лукавили, які відкрито виступали проти нас, які своєю поведінкою принесли нам біль, які не дотримали слова свого обіцяного, які не сповнили те, що мали зробити супроти нас. Ісусе, допоможи мені сьогодні сказати глибоко, свідомо, беззастережно, безповоротно, я прощаю. Так хотілося, щоб ти, Ісусе, витер з моєї пам'яті всі ті події неприємні, негативні. І я знаю, що ти можеш це зробити. Так як батько євангельський не пам'ятав зовсім, коли побачив свого сина, не пам'ятав нічого з того, що сталося в минулому, а жив тільки цією радістю з нагоди зустрічі. Я також, Господи, хотів би бути позбавлений, звільнений всіх тих неприємних згадків, всіх тих подій, які наповнюють мою пам'ять, щоби було все витерте, щоб я сьогодні стояв перед тобою як новонароджений, щоб я сьогодні стояв перед моїми ближніми, так якби перший раз зустрічаюся з ними і радію з приводу, що я їх бачу, без упереджень, без будь-якої згадки про минуле. Я знаю, Господи, що найбільшою радістю приносить життя тепер, в цій хвилині. Згадки про минуле в більшості приносять смуток. Тому я прошу тебе, звільни мене від моєї минулості, від згадки про свої гріхи і про образи інших. Дай, щоб із сьогоднішнього дня я починав нову історію. Нове життя, повне радості, миру, надії, любові, життя. Господи, дай мені стояти перед тими особами, яких я часто звинувачував, критикував, стояти перед ними сьогодні так, якби я їх перший раз бачу, у щирості, у відкритості дивитися їм у очі, без потреби шукати винного, без потреби звинувачувати когось, без будь-якого найменшої потреби осуджувати і критикувати. Я знаю, якщо це станеться, це буде великий переворот у моєму житті. Але я знаю, Господи, що ти можеш помогти мені в цьому. Я цього дуже прагну. Я цього дуже потребую. Щоб я справді міг зустріти день Твого Воскресіння, повний радості, піднесенню духа, у торжестві, у любові. Цей день
світло Воскресіння Твого є таке велике, що зустрічати Його з цим багажем негативів моїх не було би доцільно. Тому дай мені, Господи, як новонароджений, ступати до цього свята і пережити його вповні. Дай мені жити в цій хвилині тобою, твоєю любов'ю і твоїм прощенням, твоїм милосердям, твоїм духом. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами на віки віків. Амінь. Щоб вдалося це прощення, не вистачить його зробити раз. Не можна раз сказати «я прощаю» і чекати, що вже є результат. Мусимо знати, що щоб простити, бо багато людей кажуть «я не можу простити». По чому полягає це неможливість прощати? Що є емоційний блок, що є настільки емоційний блок всередині, що неможливо його розірвати. Тобто людина навіть не може уявити собі, як я можу розбити це всередині на ту особу. Але це виходить із тої причини, що ми не усвідомлюємо дійсну природу прощення. Прощення – це не є якийсь жест емоційний, в першу чергу. Він є жест волі, це є рішення. Я можу чути важкість простити, але я приношу рішення, що я це зроблю. Я можу чути в собі блок, бо над серцем я не маю повної контролі, і воно само по собі закрилося перед кимось. Але я, усвідомивши високу мету і ціль, і глибину прощення, приношу сьогодні рішення зробити так, незалежно від цього блоку. І коли я приношу це рішення і висловлюю постійно, кілька разів, або кожного дня, я прощаю, тій особі я прощаю, цей блок відійде. Значить, треба розуміти, що якщо ви чуєте в собі закритість супроти когось, не треба зробити констатацію «я не можу простити». Серце може так говорити собі, але воно не розуміє, що воно каже. Я розумом усвідомлюю, що це треба зробити. І волею роблю рішення це зробити обов'язково. І тепер, це рішення прощати треба робити кожного дня. Кожного дня. У вашій молитві повинно постійно бути кілька рядків вашої молитви особистої. Господи, я прощаю своїм ворогам і прощаю тим особам, на яких я гнівалася, цілковито. І також повинно бути це усвідомлення, кожного дня усвідомлення, Бог мені простив повністю, Бог мене звільнив повністю. Тільки у тій атмосфері я можу почути свободу Духа. А тоді наш Дух буде літати до небес. І тоді ми почуємо, що наша інтуїція, тобто це є той орган внутрішній чуття, дотику, слуху і бачення, почне працювати. Бо якщо серце є заблоковане, зашлаковане непрощеннями різними, то тоді все у неї мертве. Ми можемо бути мертвими внаслідок твердості нашого серця, внаслідок заблокування. Коли один, два, три блоки таких супроти кілька осіб, то тоді, звичайно, я не можу жити. Не може дихати в мені Святий Дух. І от коли я прощу, знову повертаюся до життя, знову живу, знову чую піднесеність, натхнення і чую, що через інтуїцію я маю контакт з Богом, контакт з людьми і чую душу ближнього, чую його думки, чую його відчуття. Оце є життя, коли є те спілкування без дроту. Значить, ми мусимо все зробити для того, щоб воно у нас відновилося. Бо тоді дійсно ми можемо чутися повністю у повні життя. Сподоби, Господи, цього вечора, без гріха зберегтися нам.
благословений Ти, Господи Боже, отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми, благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми, Господи, милість Твоя повіки. Не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.